30 листопада в Умані відбулись громадські обговорення трьох проєктів детальних планів території житлової та громадської забудови. Замовником розроблення проєктів містобудівної документації є виконавчий комітет Уманської міської ради, розробник – приватний архітектор Віктор Лісаченко. Першим присутнім у залі представили проєкт детального плану території житлової і громадської забудови, обмеженої вулицями Івана Франка, Довженка, Новоуманського та Потоцького. Метою розроблення детального плану є порядкування території, уточнення положень генерального плану, а також наведення ладу у земельних відносинах, тобто з'ясування земельних відносин. На даній території замовником є приватні особи. Метою є, у них є мета приватизувати земельну ділянку. Вона не приватизована на сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, земельна ділянка може бути приватизована за наявності плану зонування або детального плану території. На цій земельній ділянці є приватний сектор, а також багатоповерхова забудова і магазин продовольчих товарів. Ця територія, в принципі, забезпечена мережами, забезпечена транспортом. І, в принципі, тут ніяких додаткових будівель не передбачається. Тобто даний детальний план розроблений з метою приватизації земель. Наступним представили проєкт детального плану території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Заньковецької, Визволителів, Коцюбинського, Піддубного. Відповідно до діючого генерального плану, ця забудова, межа детального плану, все відноситься до садибної забудови. Тут так само нічого, ніяких змін немає. Метою є розроблення детального плану, є приватизація земельної ділянки. По суті, ніяких новобудов тут нема, сформована житлова забудова, забезпечена як торгівлею, так і доступом до транспорту і мережі забезпечення. Також завершено громадське обговорення проєкту детального плану території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Челюскінців, Косинки, Тургенєва та Східної. Територія цього детального плану розташована в балці, яка йде вздовж, будемо казати, вулиці Східної, між Східною і Тургенєва. Зараз тут є як садибна забудова, так є громадська забудова і територія складських приміщень завода «Мегаметр». Цільове призначення земельної ділянки є для будівництва обслуговування культових споруд. Тому детальним планом передбачається будівництво синагоги, яка передбачена генеральним планом історико-культурного центру Бориславських хасідів. Також детальним планом передбачається реконструкція існуючої забудови по вулиці Східній під міні-готелі приватні. І далі там зберігається існуюча територія. Детальним планом також передбачено будівництво нового, потужного, будемо казати, рівнівого колектора, який забере всю воду, яка виходить тут у нас від рівнівого каналізація. І його можна на сьогоднішній день, як пропонується, опустити під землю. Тобто зробити, будемо казати, в Карабах цю рівневу каналізацію, і відповідно тоді, що це дасть можливість зробити тут повноцінну вулицю, яка можна буде рухатися по ній під транспортом, тому що на сьогоднішній день тут немає прямого такого сполучення. Також пропонується цю забудову, так як на сьогоднішній день це вже, будемо казати, є така концепція стратегічного розвитку, що ця забудова в цьому мікрорайоні має бути комерційного характеру. Тому пропонується тут громадська забудова, як я вже сказав, міні-готелі зблоковані, вони різної поверховості, тобто 3-5 поверхів, такі, що будуть терасного типу, оскільки там рельєф передбачає саме таку забудову.
Ну, вкратце все. Це могила цадика Нахмана, землі історико-культурного призначення. Вони залишаються так, як є, а решта території приводиться в порядок. На далеку перспективу пропонується, це може бути винесення цих складських приміщень дезгармонуючих з цієї території і влаштування там рекреаційної зони перед синагогою. Тобто такий може бути там і автостоянка, і проход до синагоги. Інформація про громадські обговорення проєктів детальних планів території житлової та громадської забудови буде доведена до депутатів Уманської міської ради та винесена на розгляд сесії.